це американський день, і в американській літературі мене найбільше захоплює те, що, ну, якщо ми подумаємо, от ми будемо говорити не лише про Вітмена, звичайно, бо завжди важить контекст, але якщо ми подумаємо про американську літературу десь так, ну, десь там року 1815-го, 10-го, там 30-го, коли в нас почали відкриватися нові от модерні університети, Харківський, Київський. То якщо ми подумаємо про американську літературу, то на той час в них фактично ще нікого немає такого особливого. А є лише Фенімор Купер, який досить таки самотній. Тобто початок 19 століття – це ще дуже нерозвинута література, яка в більшості живе за позиченнями з метрополії. Тобто перенесеннями якихось сюжетів з англійської літератури, відтворення, повторення. І, власне, вона ще дуже така не самостійна, але якщо ми подивимося, ну, зрозуміло, що вона не має тяглості, як європейські літератури, так? Тобто багато цих століть до того, коли в американських університетах вивчають давню літературу, то це британська література, ірландська, кельтські літератури, тобто це звідси вони виростають. Американська література починає розвиватися тільки десь от з 30-х років 19-го століття. Так, по-хорошому, перші такі серйозні тексти світової ваги – це Едгар По. Тобто досить небагато всього є, але якщо ми подумаємо вже про початок 20-го століття, то ми розуміємо, що це значно-значно в рази сильніша література, вже не кажучи про те, яке збільшення маси всього відбувається в 20-му сторіччі. Тобто це одна з найрозвинутіших світових літератур. І, ну, от мене найбільше захоплює те, наскільки потужну літературу можна розвинути, побудувати упродовж не такого великого часу. Якщо ми думаємо якимись мірками історичними, масштабними, то досить швидко. І в цьому, напевне, навіть коли ми говоримо про якісь суто прагматичні механізми впливів, розвиток салонів, такий лавиноподібний на початку 19 століття в американській літературі, розвиток літературознавчої преси, взагалі преси, яка друкувала літературу вже друга половина 19 століття, списки бестселерів, тобто взагалі наявність бестселерів, книжок, які купують всі і читають всі, кінець 19-го, початок 20-го, потужний розвиток власні школи літературознавства, нова критика, вже перша третина 20-го століття. Тобто те, як будується ця література, воно гідне захоплення, і це надзвичайно цікаво, і можна якісь елементи запозичувати. Ну і тепер Вітмен. Я так дуже риторично назвав це вільна поезія вільної людини, чи там пропагандистське так. Уолт Вітмен, тут його така, це, власне, не фотографія, це рисунок, відбиток з його книжки «Листя трави» з першого видання 1855 року. І він дуже добре передає от внутрішній світ молодого Вітмена, який, ну, на той час йому трошки більше, ні, ще немає, ні, трошки більше від 30 років. І Вітмен насправді людина, яка не мислить себе окремо, власне, лише поетом, але просто є поетом. Так? Тобто для нього це не професія, як для багато кого з його співвітчизників в прагматичній американській літературі, а для нього це просто таке світовідчуття. Він пише, і оце його світовідчуття задає тон, власне, всій його поезії, тому що вона наголошена, можна сказати, повсякденна. Так? Тобто він реагує, просто він поетичним словом реагує на все, що його оточує, але це
дає дуже потужні, дуже глибокі прозріння. Ну і безперечно, я вже говорив цю думку минулого разу, вчора, про те, що письменники, поети залишаються в літературі тоді, коли вони, перш за все, тоді, коли вони пропонують щось нове, в чомусь роблять якісь значні відкриття. І щодо Вітмена в цьому сенсі голоси розділені, бо для багатьох, напевне, для більшості, він залишається, перш за все, новатором форми. Верлібр, те, що він позбувається рими, багато де не дотримується ритму, оця нова форма, вільний вірш, вочевидь, тут якась паралель з цим світовідчуттям, вільна людина, вільний вірш, він себе не сковує оцими рамками поетики. Якщо порівнювати з тими поетами, про яких ми говорили вчора, з Бернсом, з Байроном, який дуже добрі версифікаційно, особливо Байрон, який дуже працює над цим, то з цієї точки зору Вітмен – це щось абсолютно інше. Так? Тобто це зовсім інша поезія до того, як поезію уявляли навіть у цій британській, англійській традиції, де вона втратила риму і ритм, не вся, але багато, так? Вже якраз після того, як вплив Вітмена перейшов на континент. Тобто це людина, яка вперше, зрозуміло, що в європейських літературах, якщо ми будемо говорити про давні літератури, вся традиція ритмізованої прози, поезії без рим, поезії, яка будується на алітераціях, як в нього. Це давня традиція, ще там середньовіччя, але романтична поезія, як правило, римована поезія. І тому ми можемо від Вітмена відраховувати оцей момент модерної поезії, чи протомодерністської навіть поезії, перш за все в формі, яка могла, напевне, на той час з'явитися тільки в Америці, бо багато в чому американські громадяни молодої на той час американської держави відраховували себе чи бачили себе на противагу колишній метрополії, на противагу Європі, континенту. Тобто вони мали бути іншими. І ця іншість дуже позначилася, і позначилася перш за все на формі. Але є і інші коментатори, і серед них Гарольд Блум, якого я постійно згадую на лекціях, автор монографії «Західний канон», куди він на свій погляд професора Єльського університету включив там більших-менших поетів, їх один найбільший поет, про нього завтра Шекспір, далі 25, поети і письменники, 25 інших, і серед них, серед цих 25 дуже сильних поетів, письменників і письменниць є Емілі Дікінсон, ну і є, відповідно, Вітмен, як наголошено, національний поет. Але для Гарольда Блума це не просто національний поет, це поет, який, власне, відчуває, втілює і втілює в своїй поезії не багато, не мало, а нову таку релігійну складову. Так? Тобто це певний світогляд, який пояснює місце людини в світі, який долає, ну чи не долає, він виростає з, але переростає і християнське бачення, і бачення трансценденталістів, я пізніше трохи про це скажу. Тобто це така релігія природи, релігія людини, яка вміщає в собі природу. І для Гарольда Блума якраз цінність Вітмена в тому, що от він започатковує таку американську релігію. Я буду багато цитувати, я десь там в оригіналі прочитаю, але тут хороші переклади Леся Герасим'юка, і я почитаю
власне, з цієї книги Герасимчука, так, це 80-ті роки, але він почав в українських перекладах з'являтися ще від 50-х років 20-го сторіччя. Але це показовий вірш, власне, який дуже суголосний з тим, що, ну, це не вірш, це 43-я частина пісні про себе, тобто великої його такої поеми, напевно, гіперпоеми, можна сказати, яка десь корелює словами Гарольда Блума. «Я не зневажаю вас, не зневажаю вас, священники всіх часів і народів. Моя віра з усіх найбільша і найменша з усіх. Вона давній сучасній вібрала релігії і все, що було між ними. Я вірю, що знову прийду на землю через 5000 років. Я чекаю, що скажуть оракули, шаную богів і вітаю сонце. Я роблю фетиш із першого ліпшого каменя чи пенька. Я чаклун з палицею в зачарованім колі обісу. Я допомагаю ламі чи брамінові поправляти світильники перед ідолами. Я танцюю вздовж вулиць під час фалічного ходу. Я заглиблений у споглядання суворої аскет індус у пущі. Я п'ю з черепа мед, я шаную шастри й веди, я вірю в Коран. Я в теокалі вступаю, заплямлений кров'ю від каменя і ножа. Я б'ю в барабан зі зміїної шкіри. Я приймаю Євангелія, я приймаю розп'ятого. Я знаю, напевно, що він божество. Я месу вистоюю на колінах, підводжуся до пуританської молитви, чи терпляче сижу на церковній лаві. Я проречисто мовлю, чи в екстазі вигукую спіною на вустах, чи заклятий чекаю, доки мій дух мене надихне. Я дивлюся на брук і землю, чи в бік от бруку і землі. Я з тих, що накручують сферу сфер». От це дуже показово і з точки зору його світогляду все увібрати, всім бути, відчувати себе в кожній якійсь частинці дуже багатьох і людей, і світоглядів, і вір. Так? І з іншого боку, для нього показова оця енергетика. Тобто поезія тут не стільки в формі, скільки в експресії і в цих багатьох образах, які він пропонує. І знову ж є коментатори, які будуть говорити про зв'язок, абсолютно закономірний зв'язок його поетики, саме формальної його поетики, з заклинаннями, так? Тобто з тим речитативом, який супроводить якісь давні ритуали. Тому ми можемо вірити Блумові, коли він говорить про релігію Волта Вітмена, чи про нього як про релігійного поета. Ну і далі я тоді собі дозволю похуліганити і зробити перший такий провокативний слайд. Ну, просто сенс не тільки в бороді. Сенс навіть не тільки в тому, що вони майже однолітки. Маркс з 818-го, а Вітмен з 819-го. Маркс раніше помирає, 883-й, а Вітмен в 92-му. Але І пишуть вони приблизно однаковий час. «Листя трави» 855-й, до того часу Маркс вже написав маніфест комуністичної партії 848-му і готується написати німецьку ідеологію і працює над «Капіталом». Але, вочевидь, це свідчення, що тоді, всередині 19-го століття, є потреба якогось духовного такого оновлення, і зразу багато людей, найсерйозніші мислителі, вони шукають ці якісь засоби оновлення. Ми можемо сказати так, вони шукають спосіб говорити про духовне, по-новому вони створюють якісь секулярні релігії. Тому що ми розуміємо це загальне якесь місце, що комуністична ідеологія – це теж певною мірою релігія або і непевною мірою своїми ритуалами, своїми фанатиками, своєю інквізицією і так далі, і так далі. Тобто всі наявні ці самі елементи. Звісно, це збігається із якимось ширшим культурологічним баченням. У 865 році британський культуролог Меттью Арнольд, досить відомий в Британії і на той час і в світі, він пише книгу, яка називається «Цивілізація і хаос» чи «Культура і хаос».
зараз можу помилятися з точністю назви, але головна ідея цієї книги в тому, що традиційні релігії втрачають вагу, а це немислимо, тому що релігії – це те, що живить світогляд, те, що спрямовує людину, те, що дає їй місце в світі, те, що врешті протистоїть хаосу. І довгий час релігія, як християнська релігія, для Арнольда це якраз оцей запобіжник хаосу, коли не можна, коли якась певна культурна, оця свідомісна ідеологічна доктрина, яка утримує цивілізацію в цілісності. І вони слабнуть, констатує Арнольд, і щось має стати на їхнє місце. І для Арнольда це щось, що має стати новою релігією, це поезія. Тобто він вважає, що от поезія здатна на ці откровення, які багато вірних вже не знаходять в релігіях, і поезія здатна їм транслювати ці істини. Через поезію вони можуть йти до своїх прозрінь. Ну і це, звичайно, дуже накладається на те, ким є Вітмен, бо для американської літератури це, звісно, національний поет. Це поет, якого не можна не знати. Це поет, який впливає на всіх абсолютно письменників, поетів американських після нього. Це поет, який виходить поза межі американської літератури і впливає, ми далі побачимо, на багато інших поетів в інших літературах, аж до української включно, звичайно. Я пожартую, це не останній бородатий чоловік, якого ми тут побачимо. А з іншого боку, це так само інший тип поета-пророка. Так, поета, який претендує на те, що йому пізніше там Гайдеггер про це писатиме як про основу поезії, претендує на те, що йому, на те, що він бачить якісь важливі, глибокі речі, які більше ніхто побачити не може. Він бачить, як влаштований Всесвіт. Абсолютно. В нього планетарне, в нього галактичне мислення. Я потім про космос прочитаю, про океан прочитаю, це все є в пісні про себе. То він абсолютно, його поезія не стосується, вона стосується дуже повсякденних речей, вона не стосується тривіальних речей. Він завжди, коли говорить навіть про якісь повсякденні речі, за ними він має на увазі якісь всесвітньо важливі такі глобальні події і глобальні явища. От такий поет-візіонерист, таким, власне, і постає Вітмен, і в цьому, вочевидь, його така могутня сила і привабливість. Ну, але якщо повернутися трохи про літературний контекст, бо ці важливі, значить, шість письменників і письменниця, які йдуть до Вітмена, які десь частково з ним перетинаються, перетинаються з ним в часах життя, фактично всі, так, всі, вони щось трохи інвестують в це його світобачення. Якісь речі, які дуже важливі взагалі для американського світобачення, вони поступово вибудовують. Напевне, це добрий приклад того, як література дуже-дуже впливає на свідомість. Так сильно впливає на свідомість в 19 столітті, як в 20 столітті кіно впливає на свідомість. Ну і мультфільми Волта Діснея, звичайно. Вони всі потрохи щось докладають. От Вашингтон Ірвінг, вочевидь, зараз всі більше, якщо щось знають з нього чи цікавляться, то це повість «Таємниця сонної улоговини», за якою знятий фільм. Це такий, в цьому випадку, такий готичний письменник. Частково готичний він із Ріпом Ван Вінклем. Це історія, коли повертається чоловік через 20 років. Але тут важливий його зв'язок, повертається в поселення, де про нього вже забули, і світ змінився, а він залишився поза часом. От оця позачасовість, цей зв'язок, взагалі зв'язок
в багатьох американських ранніх оцих письменників початку 19 століття дуже важливий зв'язок з природою, такий інтимний зв'язок з природою, коли вони ще, ну чи це свідомість, яка мислить себе ще частиною природи, яка існує не стільки в цивілізації, так, от вона існує десь розчинена серед природи, серед всього цього багатоманіття органічного живого світу. Оця розчиненість в органіці – це дуже важливо для Вітмена, і це десь можна знайти в багатьох з цих письменників. Ну, звичайно, Фенімор Купер. От ми розуміємо, це людина, його головний персонаж, Натті Бампо, Звіробій, Слідопит, там в нього тисячу імен. Він існує на межі цивілізації і дикої природи. В нас в літературі таке протиставлення десь губиться. В нас от протиставлення там місто, село, просто у нас цей природній світ, він заселений, більше заселений, селами заселений. І оця, це протистояння романтичне село, прагматичне місто, так, от тут типово для нашої літератури. Для американської літератури місто, цивілізація, воно стоїть просто на краю абсолютної якоїсь пустки. Те, що вони називають wilderness, пустка, щось дике, таке незаселене. І цей кордон межі між цивілізацією і оцією пусткою, він дуже тонкий. Це фронтір, на якому все щось, щось може відбуватися, він має рухатися далі. Але насправді це вічна історія і одна з абсолютно наскрізних і вічних тем американської літератури – рух фронтіру, рух цивілізованого, рух цивілізації туди, де ще панує пустка. Коли фронтір доходить до другого океану, він повинен з'явитися десь інакше. Наприклад, Рей Бредбері те саме відтворює на Марсі. Має початися колонізація Марсу. Тобто це культура, яка будує себе на тому, що вона мусить щось колонізовувати, щось окультурювати, долати оцю пустку. Але для Вітмена важливо, перш за все, оце існування в межах цієї небезпечної, органічної, різної оцієї природної матерії. Ну, як існує Натті Бампо, який не може особливо бути куперівський персонаж, не може особливо бути в цивілізованому світі, його весь час втягує, притягує оця небезпечна пустка. Ну, Натаніель Готорн меншою мірою, я просто мораліст і теж частково готичний такий в нього елемент є. Просто це теж важливий письменник, і варто його тут було зазначити. Ну, не можна казати, що По впливає там якось напряму на Вітмена, але По це, По і Лонгфелло – це два важливих поети, яких Вітмен вже застає. Так? Тобто перші американські важливі поети. Я говорю про По тут, перш за все, як про поета, який вже до того часу написав «Ворона», який до того часу вже написав «Поетичний принцип», тобто трактат «Як писати поезію». І це він вже розмітив якийсь простір, куди Вітмен приходить, але По ще прихильник цієї романтичної римованої, дуже добре вирахованої, ритмізованої поезії. А Лонгфелло, який знову ж своїм центральним текстом «Пісня про Гаявату», який з'являється саме тоді, коли з'являються листя трави, але до того часу Лонгфелло вже відомий поет. Він типовий поет-романтик, так само, як і По в поезії, ну, По і в прозі, звісно. По взагалі феноменальний автор, і, напевне, перший феноменальний автор, в американський, потужний автор в американській літературі до Вітмена, тому що По трансформує радикально оцю готичну літературу, яка в
формується в британській літературі, так, значить, Горацій Волпол, так, Мері Шеллі, але в По це масштабніше і більший вплив. Мері Шеллі це десь так дискурсивно, ці ранні готичні автори так десь дискурсивно, а от По має вплив серйозний на Лавкрафта, на Кінга, тобто це от мейнстрімна така хорор-традиція, вона починається з По. І детективна традиція починається з По. У 841-му він пише «Вбивство на вулиці Морг». І якщо читати Конан Дойля, то він новатор. Якщо перед Конан Дойлем почитати По, то ми розуміємо, звідки все майже взялося в Конан Дойля, крім от образу лондонського детектива. По він так імпліцитно присутній. Але як поет-романтик По, як поет-романтик Лонгфелло, і знову оця це пісня про Гаявату, це відтворення от індіанських епосів, синтез їх в одне ціле, також такий глобальний синтез, до якого тяжіє і Вітмен. Ну і Гарріет Бічер Стоу, «Хатина дядька Тома», для Вітмена це складова соціальна дуже важлива. В нього поезії, звісно, народжуються як відгук на багато соціальних подій. І аболіціоністський рух, тобто рух за відміну рабства, і пізніше громадянська війна між північю і півднем, це імпульси, які в поезії знаходять відображення, але це не таке пряме якесь відображення, таке плакатне чи пропагандистське, а воно трансформується знову ж, опосередковується станами його свідомості, змінами в природі і подібне. Тобто от, Вітмен, він, для нього це просто надзвичайно важливо, і він все життя працює в різних в якихось сферах, ну, тобто в нього там 100 професій, як в багатьох американських письменників, і пізніше теж. Але він дуже ангажований от в цю боротьбу, і, ну, відповідно, цей відомий аболіціоністський роман, він також має свій вплив. Ну, і, можливо, найбільше Герман Мелвіл оцією своєю містичністю. Так, Мобі Дік нібито кит, але насправді такий потужний символ багато чого. Не можна звести це до чогось конкретного. І якась доволі, ну ніби не повсякденна, звичайно, але земна, такий земний процес, земна практика, треба, значить, китобої переслідують кита. Вона розгортається в таку величезну епічну, якщо не такий сакральний епос про, про все, про землю, про людину, про видиме, невидиме, про весь світ. От Мелвіл не задовго, але цей роман також має вплив. Більший вплив мають філософи і політики, вірніше так, не більший вплив, але вагомий вплив так само мають філософи і політики. От два філософи, Ральф Волдо Емерсон, його цей текст «Природа» 1836 року, заголовковий текст трансценденталізму, відповідно, течія, яка має багато прихильників, і Вітмен серед цих прихильників також. Ну, власне, от ядро того, що він проговорює своєю поезією. Невідділеність людської свідомості від природи, людська свідомість весь час в контакті з природою і весь час через природу пізнає невидиме, пізнає от той світ, який ми не можемо фіксувати зовнішніми 5 рецепторами, 5 чуттями, так, зовнішніми рецепторами, якесь внутрішнє чуття має включатися. Звичайно, це все Кант, звичайно, це все німецький ідеалізм про більшу вагу внутрішніх переживань і внутрішніх відчуттів над зовнішнім, але це
трансформується от такий американський варіант цієї філософії і в Емерсона найперше. Його нариси, 44-й рік, там теж відображено, і постмортем видані щоденники, такий досить цілісний, таке цілісне бачення. Блум називає Емерсона, Блум слід за своєю версією про релігію порівнює Вітмена з Христом. Відповідно, Емерсона він називає Іоанном Хрестителем, який пророкує прихід Христа, який дає Спасителя, не будемо так напряму порівнювати, хоча Блум це робить, але він пророкує прихід Спасителя тим, що от з'явиться пророк, який розкаже, як воно, що в світі, як це все має бути. І Емерсон дає схвальний відгук на листя трави, тобто він фактично один з тих, які помічають Вітмена і роблять його власне таким вагомим, великим, потужним автором. Генрі Девід Торо. Тут важливіший його текст, оцей «Уолден або життя в лісі», така здоровенна сага про те, як він якийсь час жив самотою, тобто про свої якісь досвіди. Оце практика і це місце, де він жив там, десь в Скелястих, здається, горах, воно досі таке місце паломництва. Оце настанова на злиття з природою, на життя в природі, і втілена на практиці. І це його важливий текст про громадянську непокору, який має значний вплив, і якщо ми думаємо про наш перший Майдан, другий Майдан, про ненасильницький спротив, то перед тим є Ганді, який говорить про ненасильницький спротив, але Ганді надихається ідеями Торо про ненасильницький спротив цього трактату. Тобто це настанова на усунення якогось насильства як такого, що не природне, власне, на єднання з цим неагресивним так світобаченням. З політиків Авраам Лінкольн, як власне постать, особистість, людина, яка дієво змінює світ і відгукується на його смерть Вітмен відомим віршем. Знову ж це одна з тих постатей, які його надихають. Але поезія Вітмена, звичайно, не може бути зведена до сукупності цих впливів. І сам він просто намагається перетворити всі свої відчуття, просто намагається фіксувати те, що його хвилює, захоплює його, багато що хвилює і захоплює. Він перетворює це на поезію і вкладає в цю першу версію пісні про себе, яка є ядром, в першу версію листя трави. І от ми просто можемо бачити, наскільки наскільки про різні речі він пише, наскільки різні речі поєднуються в його текстах. Так? «Мій язик, кожен атом крові моєї, створені з цієї землі, з цього повітря. Народжений тут від батьків, народжених тут від батьків, тут теж народжених. Я 37-річний, цілком при здоров'ї, нині розпочинаю цю пісню, сподіваюся не скінчити до смерті. Вірування та школи без господаря, відступивши на хвильку, вдовольняються тим, що є, але не забуті. Їх прихищаю, правильні, хибні, хай говорять, як заманеться. Природа без стриму сповнена сил первісних». Якась дуже загальна, така потужна картина, але одразу щось інше. В оселях, в кімнатах повно парфумів, полиці заставлені ними. Я вдихаю цей пах, знаю його та люблю. І дистилят сп'янив би мене, але я не допущу до цього.
Атмосфера – це не парфуми, вона не має ні присмаку дистиляту, вона без запаху. Я вустами її вбираю, я закоханий в неї до віку. Для нього типово, це знову ж багато коментаторів будуть відзначати, такі переліки, каталоги того всього, що він бачить, от дуже типовий. Так, чисте контральто співає на хорах, Тесля теж дошку співає залізно фуганка, і дикий звук його стає дедалі вищий. Одружені і неодружені діти йдуть до своїх батьків в обід на День подяки. Лоцман стежить за віссю повороту, впевнено рукою кермує. Матрос стоїть прив'язаний на вельботі, спис і гарпунь у нього на поготові. Мисливець, що вирядився на качок, минає тихі насторожені затони. Діякони біля вівтаря схрестили руки, їх висвячують. Юна пряля ходить вперед-взад під дзищання великого колеса. Фермер зупиняється біля паркану, йдучи на недільну прогулянку, і дивиться на овес і жито. Сновиду відвозять нарешті до психіатричної лікарні. Ніколи він більше не спатиме, як звик у маминій спальні в котеджі. Сивий вилицюватий складальник схилився над касою. Він сліпає над рукописом, жуючи тютюн. Скалічені кінцівки прив'язані до операційного столу. Відтяте падає жахно в відро. Дівчину квартиронку продано з молотка, п'яниця куняє біля грубки в шинку. Машиніст засукує рукава, полісмен обходить свою дільницю, прибрамник озирає перехожих. Тобто це нескінченна картина того, що він бачить, але вона вся опосередкована такою іншою оптикою, очуднена, що є, напевне ж, основою поезії. Він бачить це наче вперше. Світ, на який ніхто ніколи до нього не дивився, якісь елементи, на які ніхто ніколи не звертав увагу, і далі він зразу ж переходить до якихось абсолютно глобальних речей. «Усміхнися і тим, лосна із диханням свіжим, о земле, земле сонних і вологих дерев, земле погаслого заходу, земле гір, на вершинах яких спочиває мла, земле склистих потоків місяця в повні, позначених злегка блакиттю, земле світла і тіні, що скалками грають на річці, земле перлистих хмар, що задля мене стали ясніші і чистіші, земле з вигинами стрімкими і земле вся в яблуневому цвіті. Усміхнися, бо йде твій коханець. Ти щедротна мені любов віддала, і я відповім тобі любов'ю, о невимовна шалена любове. Ти море, я й тобі віддаюсь, я здогадую, що ти маєш на думці. З берега бачу, як пальцями кривими ти маниш мене. І відринуть не хочеш, хоч трохи мене не відчувши. Тож разом ходімо, я роздягаюсь, віднеси мене швидше, щоб зникла з очей земля. Гойдай мене, колисай в хитких обіймах дрімоти. Вільготою любові хлюпне, я ж тим самим тобі віддячу. Море в пасмах бурунів прибою, море судомно і широко дихаєш ти. Море ти безмір життя і не вирита, але завжди готова могила. Ревом своїм із беззодень ти шторми здіймаєш, о море химерне і граціозне. Я частинка твоя невіддільна, я одна твоя хвиля і всі твої хвилі одразу. Ну і далі, знову ж пісня про себе, вона набуває все більших і більших масштабів, пролітаючи крізь космічний простір, пролітаючи в небесах поміж зірок, пролітаючи поміж сімома супутниками крізь широке кільце діаметром у 80 тисяч миль. Ну, він тут не перестає бути американцем, бо якісь такі речі одразу схоплюються, такі точніші, попри от весь цей такий глобальний фантазм. Пролітаючи поміж хвостатих метеорів, лишаючи, як і вони, спалахи вогняні за собою, носячи з собою місяць немовля, що в утробі несе свою матір повню, шаліючи, тішачись, плануючи, люблячи, перестерігаючи, відходячи і приходячи, з'являючись і знову зникаючи, день і ніч я такими шляхами блукаю. Це надзвичайно, знову ж, сильний вплив. І так як я вчора говорив, що багато з молодих поетів носять в собі Байрона, це ті, які егоцентрики, це ті, які романтики, але багато інших носять в собі Вітмена. Це ті, які дивляться от на світ такими відкритими очима і широко відкритими очима і намагаються знайти щось таке дивне, первозданне в світі довкола себе. От це відсилає до Вітмена. Він у 855-му видає «Листя трави».
воно має шалений успіх. В 856-му через рік він робить друге видання, через два роки третє видання. І в кожному виданні він трошки щось додає. Як Сергій Жадан, хочеться пожартувати, тому що Сергій Жадан, звичайно, нові книжки також робить. Але ось це доповнювання в нього триває все життя, десь схоже на Кобзар. Тарас Шевченко має одну центральну книгу «Кобзар», і Уолт Вітмен має одну центральну книгу «Листя трави». До 92-го року він постійно виходить 6 видань, він його постійно, власне, доповнює. Ось так виглядає перше видання в розгорнутому, так як це видно. Ні, це вже друге видання, це 56-й рік. Це друге перевидання. І, власне, цю книгу помічають всі. Вона досить скоро добирається до континенту, і це таких до європейського континенту. І на той час це таких два великих фундаментальних впливи, тому що це дві великих поетичні книжки, які на той час дуже впливові. Це 55-й рік «Листя трави» Вітмена, і це 54-й рік «Le Fleur de Mal» «Квіти зла» Бодлера. І Бодлер сам вже під американським впливом вперше, європейський автор підпадає під вплив американського автора, але його патрон – це Едгар По, перш за все своєю поезією, крім того, своїми якимись екстравагансіями, як такими. Бодлер десь в 40-х роках ще поживий, в 49-му помирає. Бодлер ще в 40-х роках його вже читає, там перекладає, починає пропагувати. І коли Едгара По вже майже забувають там на кілька десятків років в Америці, починається оцей потужний вплив на європейському континенті, і По фактично через Бодлера провокує хвилю символістської поезії. Бо від Бодлера Бодлер, Верлен, Рембо, Верхарн є стаття дуже хороша Богдана Рубчака «Пробний лед», де він говорить взагалі-то про те, як складалася поезія, поетика молодої музи, але от він простежує всю цю ланка за ланкою молода Бельгія, молода Німеччина, молода Польща, молода муза, тобто як от цей символістський вплив, модерністський вплив поезії відбувається. Це такий перший значний вплив від Едгара По через Бодлера, і другий вплив, який починається трохи пізніше, але це вплив, власне, пов'язаний з Вітменом, і можна от далі говорити про літературний спадок, і про впливи як в американській поезії, так і на континент. Ми розуміємо отак одразу, що те, що вони пишуть, Воллес Стівенс, американський поет, вочевидь, центральний американський поет 20-го століття, він в нас менше відомий, бо от не можу пояснити, чому причин. Тобто з Езрою Паундом все зрозуміло, бо він погодився, так як захоплено Михайль Семенко вітав радянську владу, поки не був репресований, так само Езра Паунд відгукнувся на пропозицію Муссоліні очолити радіостанцію, фактично був таким придворним поетом там. Тому пізніше потрапив абсолютно в таку ізоляцію. Але постать постаттю, а поезія поезією, у нього надзвичайно сильна поезія в Езри Паунда. Крім того, він був таким мотором в 20-х роках в паризькому літературному середовищі, хоча він сам не француз, а американець, але він був мотором цього середовища, він був найпомітнішим, таким найактивнішим учасником салону Гертруди Стайн, і фактично це людина, яка
протегувала Джойса і організувала друк Уліса. Тобто він це допоміг зробити. Паунд. Стівенс Паунд, ну і, звичайно, Томас Еліот, який взагалі він відбувся і як літературознавець, це центральна постать нової критики американської, і як поет, звичайно, Нобелівський лауреат, так, в поезії. Ми навіть якщо просто побіжно глянемо на їхні тексти, особливо це Еліота стосується, його поеми «Безплідна земля» 22-го року, то ми розуміємо, що це можна текстуально порівнювати, це дуже-дуже наслідує, продовжує те, про що пише, власне, Вітмен. Інша хвиля, ну і через них, звичайно, і інші поети європейські. Взагалі сам прихід Верлібру, це лібералізація форми, от вона дуже залежна саме від Уітмена. А в Америці пізніше йде ще одна хвиля захоплення Вітменом, і це хвиля через 100 років після Вітмена, і це бітники. Це бітницька поезія, не тільки поезія. Тут є Джек Керуак, в якого всі знаємо роман «Дорогою», «On the Road», такий культовий абсолютно бітницький роман, який розгортає перспективу життя бітників. І от для нього це Вітмен натхнений перш за все, натхненник перш за все, як от постать людини, яка не сидить на одному місці, вона шукає свободу, вона рухається поза межі цивілізації, вона не довіряє цій цивілізації, маю на увазі Вітмена, ну і всіх бітників так само. Тобто це заклик піти з рамок, які обмежують, і шукати перспективу де-інде, шукати її, знову ж, в мандрівці, в прониканні далі і далі в світ, який оточує. Ну і це надзвичайно показово. Все покоління натхненне Вітменом, і особливо ці два найважливіші поети. Ален Гінзберг, якась помилка з Ферлінгетті щодо років, я зараз не скажу, з якого він року, напевно, це 39-й, добре, я потім уточню. Значить, Ален Гінзберг і Лоуренс Ферлінгетті, хоча поетів досить багато, це книжка, яку переклав Андрухович, найповніша збірка бітницької поезії «День смерті, пані День». Американська поезія 50-х-60-х років у перекладах Юрія Андруховича. «День смерті, пані День». Я не знаю, наскільки... Я сподіваюся, що ці вірші вже якось перекочували, переклади перекочували в мережу, і їх легко знайти. Але тут дуже сильний вплив Вітмена і на рівні метафоричному, і на рівні ідеологічному. Хоча для бітників, звісно, ситуація змінюється, бо змінюється Америка. Там більше стає тих речей цивілізації, урбанізації, які не дають особистості десь прорватися до природи, до зовнішнього. Але з іншого боку, це продовження і ідеологічне, і поетикальне. От Гінзберг. Гінзберг взагалі відомий своєю поемою. В нього теж велика така наративна поема, яка англійською називається «Howl». І українською її перекладають як «виття» або «крик». Але в нього є, наприклад, тут цей зв'язок між повсякденним і якимсь глобальним. Те, що можна побачити, як перерахувати, і те, що треба віднайти в себе, так? Супермаркет в Каліфорнії. Але він просто дуже показовий, початок показовий, так? «Думаючи про тебе цієї ночі,
Волте Вітмене, я сходив бічними вулицями поміж дерева болем голови, замучений в місячню повню задивлений. У голодному виснаженні відшукуванні образів я війшов до неонового овочевого супермаркету, мріючи про твої, Волте Вітмене, довжелезні переліки. Ну, ясно, що він іронізує, але це те саме, це продовження традиції. О, яка персиковість, які напівтіні, цілі родини скуповують овочі пізнього вечора. Проходи забиті чоловіками, жінки з авокадо, діти в помідорах. А ти, Гарсія Лорка, що ти там випорпуєш з-під кавунів? І тебе я побачив, Волте Вітмене, бездітний, самотній, старий корчувальнику, як перебираєш м'ясиво в холодильнику, позиркуючи на пацанів з персоналу. Я чув, як ти кожного з них запитував, хто вбив ці котлети, по чому ці банани. Це ти, мій ангеле? Я валандав туди й назад між діамантово-бляшанкових стелажів, слідом за тобою, крамничі детективи, я міг собі це уявити, за мною нюшили. Ми вдвох прямували відкритими коридорами у своїй осамотнілій химерності, надгризаючи артишоки, заволодіваючи всіма мороженими смаколиками і ні разу не наблизившись до касирів. Куди ми йдемо, Волте Вітмене? Усі двері зачиняються вже за годину. Котрий із шляхів означить нині твоя борода? Я торкаюсь твоєї книги, уявляю нашу Одіссею супермаркетом і відчуваю, як це безглуздо. Будемо йти всю ніч порожніми вулицями, дерева примножать ряди тіней, загаснуть світла в будинках, ми удвох будемо найсамотніші. Будемо крокувати, марячи про втрачену Америку любові, минаючи сині автомобілі на шосе, рухаючись додому до нашого безмовного притулку. Ах, батьку сивобородий, самотній старий вчителю мужності, яку Америку ти побачив щойно, Харон багром відбився б від задимлених берегів, і ти озирнувся б, що вона, пропадаючи в чорних водах, лети. От, ну, зрозуміло, що він апелює до нього як до авторитета. Бачимо, що добре видно, як традиція змінюється, начебто він повторює фактично те саме, що робить Вітмен, але воно уконкретнюється на якихось зовсім інших прикладах. Звісно, трохи вони так само вони в Вітмена запозичують такого десь задиристого хуліганства. Бо Вітмена ми теж можемо це відшукати, коли він, ну от. Десь там, де я читав оцей довгий перелік з різних професій, так, він десь іронічно дивиться на цей світ. Ну і, власне, Лоуренс Ферлінгетті. Ну, мені імпонує те, от ми кілька слайдів тому був, Вітмен в капелюсі. Це теж важливо, це теж якась деталь, як борода Карла Маркса. Десь ця традиція... Тобто бородатий поет в капелюсі, на цьому фото Ферлінгетті явно намагається наслідувати і зовні Вітмена. І Ферлінгетті досі існує цей поетичний магазин, найбільш культовий поетичний магазин поезії, книжковий магазин в Америці, City Lights в Сан-Франциско. Ну і відповідно там можна говорити про від 50-х років, через 100 років після Вітмена, Сан-Франциський Ренесанс, так званий. Ціла серія, велика кількість поетів, письменників, які приїжджають з Сан-Франциско, від 50-х років, це от місто поезії, на додачу до того, що це місто музики, і таке мистецька столиця, ну, принаймні, західного узбережжя Ферлінгетті, і вони встановили статую. І вони встановили статую Святого Франциска якраз перед церквою Святого Франциска у місті Сан-Франциско. На бічній вулиці в бік від авеню, де жоден птах не співав, і сонце зійшло своєчасно, згідно з власним звичаєм. І відразу ж почало світити на статую Святого Франциска, де жоден птах не співав. І багато старих італійців стояло надовкіл на бічній вулиці з боку від авеню, спостерігаючи за шлангуватими роботягами, що піднімали статую, ланцюгами і краном та іншими пристроями. І багато молодих репортерів у розстібнутих сорочках записували слова молодого священника, що підпер новозведену статую всіма своїми силогізмами.
І весь цей час, поки жоден птах не співав, жодної страсті за святим Франциском, і поки роззявляки собі далі роззявлялися на святого Франциска, з його раменами розпростертими, до птахів, яким там не було, дуже висока і дуже і дочиста роздягнута юна діва з дуже довгим і дуже прямим вигорілим волоссям, що мала на собі тільки маленьке пташине гніздо, і у що не нає найбільш екзистенційному місці, поволі йшла крізь натовп увесь цей час угору сходами і вниз перед святим Франциском, увесь час із опущеними очима, сама до себе співаючи. Наприкінці тут дуже добре просто видно, як весь цей механізм працює повсякденне, десь робочий, десь скепсис священик, який підпирає статусу силогізмами, нічого не відбувається такого сакрального, і потім от така епіфанія, таке явлення, і щось таке дуже дивне, і щось хтось такий дуже символічний і знаковий. На поезію після нього, особливо в 20 сторіччі, багатосяжний. Тут обов'язково треба сказати про Пабло Неруду, ще одного нобелівського лауреата. Його поезію, його поетику, яка є фактично, його так називають часто латиноамериканським Вітменом, так, з Південної Америки. Якщо ми знову ж візьмемо до рук його поезію, я не буду все зачитувати, але ми побачимо, як вже в інших реаліях, в інших контекстах, на іншому континенті, більше наголошують оцей контекст повсякденності, власне, бітники, але в випадку з Нерудою більше наголошується оцей контекст природності, масштабності, вселенськості. Закінчити я хочу ще одним бородатим чоловіком, Олегом Лишегою. Якщо починати говорити про Вітмена десь в нас, то, вочевидь, треба починати про Вітмена говорити від Олега Лишеги і від його поезії. І я просто прочитаю один чи два його тексти, і ми побачимо, що ця дуже сильна поетична традиція, коли в звичних речах бачать незвичне, коли через повсякденне є шанс прорватися до якогось глобального вселенського, вона триває, і це дуже добре, що таку поезію далі пишуть, і вона далі вражає. Тим часом у Тихому океані, де трапляється найбільша черепаха, коло Галапагоських островів, у товщі води, раптом знаходять впадину у глиб на 2,5 кілометра, де має бути крижаний холод і ніякого життя. Аж там кишить всякими істотами. Ще і ще опускають свій глибинний невід океанологи, і знову тріпочуть якісь жовті медузи, звиваються якісь черви з червоними гривами, велетенська риба. І це звідти, звідкуди не прослизає жодний промінець. А саме дно тріснуло, і з тої тріщини булькає лава. Там з краю вони собі живуть, забуті сонцем, але не забуті землею. Вона сама своїм утробним теплом пригріла їх, найглибших. Тоді вчені знову пхають туди безконечно довгу еластичну рурку, подібну на завислу ліану. Один кінець губиться якою в сліпучому небі, а спідній лягає коло тієї печі на дні. Аж там, довжелезний до 2 метрів, хробак усередині. Він не має ні голови, ні хвоста, ні очей, ні вух, нічого. Але якби мав голову, то чи не глянув би на людей, як на якусь найдрібнішу верхоплавку? Але нащо йому голова, коли він сам одна суцільна універсальна голова? І він навіть не озвався до тих людей, так, ніби їх там ніколи і не було. От подивитися на планету зовсім іншими очима, як на мене, це ті якраз поезії, які здатні вражати, і ті поезії, які здатні виправдовувати саме існування поезії, покликання якої, напевне ж, показати світ
в якомусь іншому насвітленні, в якомусь іншому баченні, так як на нього ніколи доти не дивилися. До слова сказати, коли Олег Лишега був запрошений читати в Колумбійський університет курс письменницької майстерності, він не прочитав цих лекцій, бо пропав на 2 тижні. Тобто в аеропорт він прилетів, але потім його не знайшли. Його шукали цих 2 тижні з поліцією по всіх Штатах, а виявилось, що він зустрів в літаку одного індіанського поета. Індіанець не розумів української. Ну, вони обоє досить погано говорили англійською. Індіанець не говорив українською, той не говорив індіанською. Але якось вони порозумілися і вирішили, що їм треба їхати на те озеро, де Торо, про якого йшла мова раніше, от влаштував собі цю таку робінзонаду. Вони поїхали туди, побудували вігвам і 2 тижні жили, читаючи одне одному поезію, захоплюючись поезією одне одного, не до кінця її розуміючи. Потім значить, люди з Колумбійського університету знайшли Лишегу, вірніше, він сам їх знайшов і провели його в аеропорт, він полетів назад писати поезію в Україні. Так що це дуже привабливий образ внутрішньої свободи, свободи громадянської і свободи, звичайно, поетичної. І це імпульс від, власне, Волта Вітмена. Дякую.